Була в серці мрія, Mercedes Benz Maybach, сподіваючись на його гідність і елегантність. Я мріяв про цю машину з дитинства. Коли я нарешті купив один, здавалося, що я маю цілий світ, але реальність була іншою. З появою нової моделі баланс мого банківського рахунку коливався. Вартість придбаного вами автомобіля поступово падає, рана в серці глибшала. Поради довіртеся потужності Коін, ти в скою тримай мене за руку. Нехай мрія Maybach стане реальністю. Навіть якщо ви купуєте або продаєте автомобіл, принцип залишається тим самим. Зберігай надію і освітлюй моє майбутнє. Невизначена реальність і світ. Я купив Бенз, але мій банківський рахунок нестабільний. Люди стікаються до нової моделі, яка продавалася краще. Вартість моєї машини падає з кожним днем. Вага реальності обтяжує мене ще більше. Божий заклик після зустрічі з Тіпскоін. Більше немає страху перед покупкою машини. Чому? Порадимо не то при купівлі або продажу автомобіля. Втрата основної суми не відбувається. Поради довіртися потужності Коін. Ти з Коін тримай мене за руку. Нехай мрія Maybach стане реальністю. Навіть якщо ви купуєте або продаєте автомобіль, принцип залишається тим самим. Зберігай надію і освітлюй моє майбутнє. Піка нової надії, ти вскунь, дай мені надію. Навіть якщо у вас є автомобіль, ваші активи не меснажаться. Тепер ви можете вільно вибирати, не турбуючись. Я уявляю щасливе майбутнє з Maybach. Перший крок у майбутнє, сідаю в машину моєї мрії. Відчуйте свободу в красі Maybach. Поради знову мрійте завдяки Коін. Я хочу тримати його в руках, не втрачаючи принципала. Жити з шармом автомобілів. Продам мою дорогоцінну машину в будь-який час. День, коли я поверну те, що вклав, Тіпскоін поведе зі мною. Поради віти в силу монет. Тіпскоін, тримай мене за руку. Нехай мрія Maybach стане реальністю. Навіть якщо ви купуєте або продаєте автомобіль, принцип залишається тим самим. Зберігай надію і освітлюй моє майбутнє. Висновок, подорож, мрії Maybach. Настав час бігти з Maybach. Зробіть безпечний вибір завдяки Tipscoin. Машина,